Вітаю вас на каналі Астрологія. Дорогі друзі, у цьому відео я розповім, що краще робити в період брами Лева з 26 липня до 12 серпня. На що більше звернути увагу, щоб наповнитися світлом, любов'ю і змінити своє життя на краще. Тож, що ж робити? В період Врат Льва намагайтеся більше відпочивати та розслаблятися. Прогулянки на природі, заземляйтеся, прислухайтеся до себе, до свого тіла. Наповнюйте світлом сонця кожну клітину свого тіла. Це оздоровить, а може і зцілить його. Корисні та сприятливі будь-які очисні процедури. Пийте більше води. Це допоможе фізичному тілу співналаштуватися з енергетичними перебудовами. Виконуйте практики та медитації для гармонізації енергетичних тіл. Довіртеся цьому періоду часу і дозвольте відбуватися всьому. Вітайте новий день! Дякуйте за можливості наперед, які можуть відкритися. Слідкуйте за своїми емоціями, думками, словами та вчинками. Висловлюйте емоції та почуття, не замикайте їх у тілі. Приймайте будь-які свої емоції. Прощайте себе, намагайтеся зрозуміти емоції, які проявляються, якщо вони негативні. Усвідомлюйте їх. Вивільняйте зсередини, щоб трансформувати та відпустити з вдячністю для гармонізації емоційного тіла. Збалансовані емоції – це ключ до відкриття серця. І якщо у вас проблеми з любов'ю і до себе, і до навколишнього світу, то це саме для вас практика. Відстежуйте, про що думаєте. Які думки? Негативні, позитивні. Це контроль над думками. Але це дуже слушний момент, щоб визначити, який ваш ментальний діалог – негативний чи позитивний. Перемикайте негативні думки силою наміру або прописуйте заміну у позитивному варіанті. Якщо прописуєте, це вже 50% успіху. Вибирайте позитивний настрій, випромінюйте світло та любов. Формуйте добрі, світлі думки про своє майбутнє. Наповнюйте своє серце світлом та любов'ю і випромінюйте світло і любов. Брама Лева вважається сприятливим періодом для виконання практик, ритуалів, медитацій, читання мантр, афірмацій для розкриття потоку позитивного достатку. Практика 21 день. Ви можете почати писати в любий день, але одну і ту ж фразу прописувати 21 день. Для цього можна завести зошит. Пишіть одну і ту фразу на протязі 21 дня по мінімально 9 разів. А якщо напишете 27 або 49 за один раз, то ви зможете звільнитися від того негативу, про який будете писати. Для цього пишеться «Я з вдячністю звільняюсь від того» або «Я з вдячністю приймаю любов до себе». Включайте творчі процеси. Творіть, виходячи із свого серця. Розвивайте інтуїцію, почуття та відчуття прекрасного. Налаштовуйтесь на внутрішню гармонію. Випромінюйте любов із свого серця. Логіку та аналіз також підключайте періодично, щоб робити висновки та розуміти, які зміни вже сталися. А наприкінці Врат Лева підбити підсумок виконаній роботі. Пропоную практику. Для наочності можна записати свої думки, почуття, відчуття, емоції, все, що прийде на початку Врат Лева. А в кінці, не читаючи те, що писали спочатку, написати нинішні свої думки, почуття, емоції і все, що ви відчуваєте. А потім порівняти ці два списки. Так, це потрібно записати, бо сподіватися на добру пам'ять не варто. А коли ви самі зафіксували, вже не відмовитеся. Так би мовити, це документ.
Ви здивуєтеся, скільки змін всередині вас відбулося, якими ви входили до брами лева і якими виходите. Так, це робота, концентрація уваги на внутрішніх змінах. А внутрішні зміни ведуть до зовнішніх змін. Записуйте протягом цього періоду думки, ідеї, осяяння, інсайти, які отримуєте, які трансформації пройшли, як їх сприймаєте. Якщо отримали ідею, інсайт, осяяння, то діяти відразу не варто, але ж все-таки нові можливості можуть приходити. Вливайтеся в цей творчий потік, пишіть плани на планетарний новий рік, ставте цілі на цей рік протягом усього періоду врат лева і перетворюйте своє життя. Це слушний час для того, щоб підключити свою внутрішню силу і використовувати її для досягнення успіху та благополуччя. Також вважається, що під час цього періоду молитви та бажання можуть бути особливо потужними і можуть здійснитися. Брама лева – це час відродження, коли ми можемо відкрити нові глави свого життя та привнести до неї свіжий вітер змін. Це період, коли ми можемо знайти нову силу та напрямок, щоб продовжувати свій життєвий шлях із впевненістю та оптимізмом. Це енергетично важливий період року, який закладає серйозні програми на наступний сонячний цикл і здатний зцілити всіх нас від глибинного негативу, навіть якщо він прийшов із минулого життя. Тому важливо бути відкритими та готовими приймати нові виклики, зміни, перетворення, щоб реалізовувати свій потенціал та досягти своїх цілей. І нехай кожна мить вашого життя буде наповнена безумовною любов'ю і впевненістю. Нехай кожен день приносить радість, умиротворення і віру в себе. Нехай серце б'ється в такт щастю, а душа відчуває подяку і гармонію до світлого майбутнього, наповненого любов'ю і впевненістю. Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!